Регіна Мержиєвська, 17 років, працює у туризмі. Каже, цьогоріч важко через вимушений простій. Наразі є заявки на проведення екскурсій від бажаючих з Києва, Львова та Одеси. Якщо ви приїдете в Кам'янець-Подільський, це відкритий підручник історії України. Наші народи – це те, що нас єднає. Напевно, Кам'янець тільки розуміє, що тільки в єднанні, в дружбі, в спілкуванні ми можемо підняти не тільки туризм, але й вивести наше місто на інший рівень. Ми готові їх приймати, ми готові дати найякісніший продукт. Ми в Україні займаємо 3-є місце по кількості історичних пам'яток. Це саме місто, а Поділля, Буковина і Тернопільщина. Це той регіон, який варто дивитись. Жінка додає, існує певна проблема – це залізничне сполучення з іншими містами України. Не вдається Кам'янцю-Подільському з'єднати зі сходом і заходом України. Якщо ще автотранспортом ми можемо приймати групи, то залізничного сполучення немає. Якщо врахувати, що міста туристичні – це Львів, Київ, Одеса, то Кам'янець також міг би стати мекою туризму в Україні, але, на жаль, до нас немає чим доїхати, про що шкодує Запоріжжя, Дніпро і Харків, міста-мільйонники, які мають забажання приїхати і побачити ті красоти, які навколо нас. До прийому туристів у місті над Смотрищем підготували нові екскурсії. За словами голови правління Ліги екскурсоводів Кам'янця-Подільського Регіни Мержиєвської, оновлюється туристична база, є мережа готелів і приватних садиб, готових приймати туристів тощо. Ми пропонуємо квест-екскурсії, ми пропонуємо екскурсії в середньовічному в такому наряді, щоб люди відчули саму атмосферу міста. Ми пропонуємо екскурсії для дорослих з дегустацією вин. Наше Поділля по виногради по якості не гірше кримських. В нас розвинуте і сироваріння. Ми можемо запропонувати і проживання в сільській місцевості з сплавами на байдарках. Ми можемо запропонувати стежки з динозаврами, сілорійський період для дітей. Марія Омельчук – викладачка міської дитячої школи мистецтв. Каже, через карантин місто втрачає багато туристів. А значить, втрачає коштів. А так як я на міському бюджеті, то туризм взагалі-то для нас це дуже важливо. У нас тут 7 культур, 7 національностей об'єднаних в Кам'янці-Подільському. І в нас є фестиваль «7 скарбів». Працівник міського будинку культури Ростислав додає, місто має що показати туристам. В Кам'янці проводиться більше як півсотні фестивалів на рік. Чекаємо на завершення карантину і, звісно, чекаємо туристів, адже є що показати. Цьогоріч через відсутність туристів бюджет міста втрачає надходження від туристичної галузі, каже заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук. В середньому десь замок сьогодні відвідує близько там протягом дня близько 30-40 осіб. Вихідні чуть більше, і це дозволяє, зазвичай це тисячі людей. В цей період приблизно в Кам'янці-Подільському близько мінус 30 мільйонів гривень не до надходження в бюджет. Сьогодні Кам'янець-Подільський в великій частині потерпає від того, що і туристичний напрямок повністю зупинений. Голова правління Ліги екскурсоводів Кам'янця-Подільського Регіна Мержиєвська пояснює, у 2019 році Кам'янець-Подільський прийняв 230 тисяч туристів, з яких 10 тисяч – іноземці. Леся Боровець, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.